Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. І ми починаємо. Коли малюєш, стає легше. Своє горе виплеснули на полотні дружини загиблих героїв. І ми будемо спілкуватися з гостями, які вже є у нашій студії. Це Сергій Бурбело, художник, і Оксана Махно, дружина загиблого героя. Дякуємо, що ви прийшли до нашої студії. І будемо говорити про те, що ж змусило вас почати малювати сьогодні. І чому саме та історія, яка сталася з вами, вона виплеснулася на полотні? І ми сьогодні побачимо також і роботи, і ваші роботи, і роботи інших жінок, які втратили своє кохання через цю війну, яку ми зараз переживаємо. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, про себе і про те, що ви намалювали, яка ж робота була? Мене звуть Оксана Махно. Я втратила чоловіка на війні, на жаль. В шлюбі ми прожили з чоловіком 18 років. Він був в АТО. Слава Богу, він прийшов живий, не поранений, ми його дочекались. Але, на жаль, вже в цей період війни чуда не сталося, я втратила чоловіка. Мене запросили прийняти участь в проєкті, намалювати свою історію кохання. Я прийняла участь з великим задоволенням і дуже вдячна цьому проєкту, тому що він допоміг мені справитись із зі своїми почуттями і символічно дати пам'ять моєму герою. З чоловіком я познайомилась, коли мені вже було 30 років. Нас познайомили друзі, і коли він мене пішов проводжати, він взяв мене за руку. І ми так до ранку ходили навколо мого дому. І ось саме це тримання за руку було початком наших стосунків. І, на жаль, це був і кінець наших стосунків. Бо коли ми вранці 24 лютого проснулися від вибухів, то також, тримаючи за руку, я його провела до воєнкомату. І в 11 ранку ми з ним бачили це востаннє. Це в той же день? Ну, 24 лютого? 24 лютого, так. Більше ми не бачились. Тому ідея моєї картини саме в цьому. На моїй картині намальована скрипка, яку тримає чоловіча рука. І це метафорично, бо жінку часто порівнюють із скрипкою. І скрипка – то я. І він тримав мене в своїй сильній руці чоловічій. На жаль, чоловіка більше немає в моєму житті. Він залишився тільки в спогадах. І картину я назвала «Остання мелодія нашого кохання», то востаннє, коли ми трималися за руку, востаннє мелодія наших стосунків звучала, і, на жаль, зараз немає можливості, да, більше бути в цих стосунках. Пані Оксано, пригощайтесь, будь ласка, нашим фрешем. Дуже важко говорити про втрати. Зараз люди кожного дня їх мають, і це зараз просто нічим не можна описати ті ваші переживання, те, що ви відчуваєте. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ви працювали з дружинами загиблих. Як ви до цього поставилися і яку мету собі поставили в першу чергу? Ну, було важко відмовитись від участі в цьому проєкті, скажімо так. Я думаю, будь-якій притомній, нормальній людині, яка хоч якимось чином
ну, має бажання допомогти. Да? Тобто, я ж коли почалася ця повномасштабна війна, повернувся з-за кордону, от активно волонтерив ці перші там рік-півтора, потім запропонували такий формат. От ми провели три великі групи, там шість менших підгруп. От це 30 дівчат було загалом на заняттях. Різні абсолютно теми підіймалися, да? Тобто там була можливість обрати у дівчат, хто хоче яку картину намалювати, кому який ближче там малюнок або фотографія, або якийсь спогад. Люди своє щось хотіли показати, звичайно. Звісно, так. Це ж їхнє життя, їхнє кохання. Ніхто, да, нікого не змушував там, ніхто, абсолютно людина сама обирала там ту картинку, яка їй здається, вона асоціюється, да, з коханою людиною. От як у пані Оксани, це скрипка у когось. Були якісь фотографії, там могли бути з інтернету, там у когось якісь особисті фотографії. Там був такий випадок, що дівчина намалювала там теж таку пару сидячу, да, в, як сказати, на галявинці, можна так сказати. А потім кажу, а у нас така фотографія була там разом з чоловіком. Тобто десь на підсвідомості отакі от речі були. Тобто, дуже було і важко, і одночасно цікаво працювати. Пані Оксано, у вас ще є донька, і вона займається волонтерською діяльністю. Ми, до речі, зараз бачимо, що як проходив оцей процес, а донька ваша якось підключалася, вона теж допомагала вам малювати? Малювати вона не допомагала, але вона у мене сама творча, вона теж малює. Вона весь час мене підтримувала. І навіть на виставку вона прийшла, це був її сюрприз, я не знала, то вона прийшла з квітами мене підтримати. Вона також зустрічається з хлопцем, який теж волонтер, так? Вони так разом роблять одну справу. Так, вони разом приймають участь в реабілітації сімей наших воїнів, познайомились вони саме там. Вони зустрічаються на відстані, вона в Дніпрі, він з Чопа, але зараз є можливість, да, спілкуватись, приїжджати в гості. І от саме коли я їй повідомила, що тата, на жаль, більше нема, то я їй сказала, що ти знаєш, що наш тато дуже багато робить для людей. І твоя задача тепер своє життя будувати так, щоб ти була корисна людям, допомагає людям, і тато буде з небес тобою пишатися. Я не знаю, знаєте, стільки зараз емоцій таких важких, як це все пережити, як ви пережили вже сам малюнок. І, пане Сергію, я бачила, як малювали ті жінки, мабуть, хтось плакав багато. Мабуть, так. І це треба було вам вирівнювати, так? Вам треба було підходити і показувати ще, як і малювати. Так, так, так. Були різні у нас моменти. Ну, це дійсно такий був момент, якби, арт-терапії, можна сказати. Тобто це не майстер-класи, да, там, де якби я там от приходив і прям виправляв там якісь моменти там. Показував, як це треба робити. Я давав можливість саме от дівчатам самим намалювати. Тобто я міг там щось підказати або там десь трошки показати, але це було мінімально насправді. Тому що я хотів там завдання таке перед собою став, щоб це була саме їхня робота, а не моя. І хай вона буде, може, там не така, як то кажуть, там ідеальна, але вони самі її створять, вони самі її переживуть. Поки да, вони її малюють, там щось хтось згадував з дівчат, були, звісно, там і сльози, але було і спілкування між ними один одному. Дівчата розповідали, розказували. А от, ну і тим самим якось воно дійсно проговорювалося і ставало, я сподіваюся, хоч трошки на якийсь той невеличкий період, скільки ми це робили, трошки легше. Чи стало легше, пані Оксано? Чи відчули ви підтримку від тих же людей, які пережили таке саме горе?
Ну, проєкт для мене він дуже крутий. Він крутий своєю ідеєю. Дуже настільки було комфортно працювати якраз з паном Сергієм, бо така була, знаєте, дуже домашня атмосфера з кавусею і з якимись смаколиками. В студії це ж було? Ми малювали в студії, да. Якраз така, знаєте, була підтримка вчителя, який вірить в своїх учнів. Бо, звісно, ти не розумів, ні з чого починати, ні який буде кінцевий результат. Але так от, коли правильно тебе направляють, і ти дійсно ти занурюєшся в це, і от сам цей процес, коли з нічого народжується щось, і це сприяє такій трансформації всередині, що ти дійсно отримуєш якусь всередині силу, і ти відроджуєшся, ти дійсно наче оживаєш. Плюс сам процес малювання, він такий, знаєте, нема початку і кінця, бо спочатку ти знаєш, що є можливість, а потім ти підбираєш ідею, а потім ти приходиш, да, декілька днів малюєш. А потім ми продумували ще історію під картину і очікували самовиставку. І це от начебто тебе беруть за руку і проводять через деякий час. І ти дійсно в цьому відроджуєшся. І велика вдячність, що є можливість нести пам'ять про наших героїв і через творчість, от, через мистецтво. І є у людей інших можливість прийти і познайомитись з тяжкою, але дуже важливою частиною боку війни. Пане Сергію, чи були такі картини, які несуть художню цінність? Так, можна сказати, що всі картини, звісно, несуть абсолютно художню цінність. Хтось там, різні стилі у когось були. А от, але якщо ми от говоримо якраз про пані Оксану, то мене вразила її, якби така вона вийшла жива дійсно картина, така експресивна, якби, тобто не у кожної людини з першого разу може так вийти вона. Тобто вона однозначно така. Ще й знайшлись художні таланти. Так. Хоча переважна більшість абсолютно дівчат ніхто ніколи не малював, а масляними фарбами, олійними взагалі, якби там перший раз всі працювали. І кожен вкладав свою історію, так? Так, чи допомагали ви цінні, да, втілити ті історії в полотно? Адже історії складні, і треба було показати акценти і розробити ідею, яку впізнавали би учасники. Ну, да, як ми вже казали, тобто кожен сам окремо вибирав для себе там той малюнок чи ту фотографію, яка була для нього важлива, а моє завдання полягало в тому, щоб просто правильно направити максимально і поменше втручатися, щоб це от саме дійсно була робота. Виставка, яка змусила вас ще раз пережити усі емоції, і картина, яку ви вже маєте, вона буде вдома стояти у вас? Так, звісно, поки вона ще розказує, да, історію поки ще в музеї. І якщо у людей є можливість, ми запрошуємо приходити. Це емоційна виставка. Вона нікого не залишить байдужим, бо вона дійсно торкається прямо самого серця. Але, в принципі, якщо люди її відвідують, то я думаю, це теж буде терапевтично прожити разом з нами цю втрату, але вийти, знаючи, що майбутнє попереду, зі всім можна справитись. Потім дійсно вона буде вдома, буде такий теплий символ історії в нашій сім'ї.
Будете з вдячністю пригадувати так. Усі ваші стосунки, ваше життя, ваше знайомство. І головне залишити ось ту силу підтримки, так, і щоб цей біль не далі не супроводжував вас в майбутньому так сильно. Але він все одно буде, так, цей біль. Чи можливо якось його трансформувати? Чи може ви ще будете займатися мистецтвом? Так, дійсно є бажання пробувати ще. Ми зараз люди, скажімо так, мабуть, багато зайняті, але є в мене бажання пробувати ще щось створити, бо це круті емоції. Картина якраз вдома буде казати про те, що нема кінця, просто це, скажімо так, та трансформація, і ці стосунки будуть поряд, вони будуть інші, але це те, що воно в тобі, воно частина тебе. Пане Сергію, зараз відомий терапевтичний ефект, і ми вже побачили, як люди можуть змінюватися хоча б на деякий час, але після того, як вони виплескують свої емоції, чи то картина, чи то музика, чи то ритм, але це арт-терапевтичний ефект. Чи думали ви в майбутньому продовжувати такі ідеї, щоб допомагати людям пережити біль? Звісно, я абсолютно відкритий до таких пропозицій, проєктів. Тобто, там, якщо ще набереться, да, там чергова група дівчат, то з радістю будемо, якби, ну, з радістю це я буду займатися, да, якось тим, щоб їм допомогти. Тим, чим я можу, якби, на даний момент, власне, так. А що ви, які висновки ви зробили з вашої роботи? Що дало вам спілкування з учасницями цього проєкту? Що ви побачили вже на виставці? Ну, це нелегко, як би там вам так сказати, бо різні дійсно є історії, коли дівчата ділилися між собою, там, якби там, я, звісно, був поряд, все це якби чув, і воно, ну, іноді не просто, якби, з почутим, потім, якби так, легко розстатися, скажімо так. Ти іноді ходиш там і думаєш, там, якийсь період часу. От, на виставці дуже приємно, що всі дівчата майже зібралися, от, і дійсно ми зробили гарний проєкт такий. Будемо сподіватися майбутнє. Звісно, не хотілося, я скажу, щоб він продовжувався. От, дуже не хотілося. Хотілося, щоб наші хлопці не помирали, як залишалися живими, поверталися додому, до своїх сімей, але, на жаль, поки що так. Багато ще і жінок, і дітей, які втратили своїх коханих, їх не 30, їх набагато більше. І, звичайно, що кожному з них потрібна підтримка, так чи інакше. І у який спосіб вона буде відбуватися, то вже буде залежати від тих людей, які будуть поруч. І, звичайно, що і на митців зараз теж покладена така ж доля пережити ці втрати разом з усіма іншими українцями. Можливо, ви хотіли би створювати якісь роботи, щось вплинуло на вас, чи хотілося вам теж показати на полотні те, що відчували ці жінки? Поки що я працюю над своїм давнім проєктом, про який ми з вами не раз говорили в цій студії. Ну, сьогодні не про нього, але якби ви знаєте, що він у мене теж не дуже веселий, якби, скажімо так. І, можливо, якраз ці емоції нові дали поштовх цьому проєкту ще раз якби продовжуватись. От. Тому зараз поки що так. Якщо можна назвати, я можу його назвати. Якби, якщо... Будь ласка, так? Ну, ваш проєкт, нехай люди ще пригадають про те, це... що ви писали. Там декілька було робіт. Будь ласка. Це кримський проєкт. Да. От зараз готується, отримав там підтримку невеличку. І зараз я якраз от продовжую цю роботу. Там буде 14 нових полотен на тему Криму. Буде проєкт називатися «Крим. 10 років надії». От, і можна буде побачити в Києві, буде виставка і в Дніпрі, звісно.
Будемо чекати цих ваших нових робіт. І дуже дякуємо, що підтримуєте жінок, що зробили разом таку велику справу, і цим жінкам стало легше. Пані Оксано, дякуємо вам за витримку, що ви змогли це зробити, що ви так показали ваше кохання, що воно тепер залишиться, і багато людей, дивлячись, будуть теж переживати разом з вами, і разом з тим і надихатися. І, можливо, їм теж стане трошки легше. Дякуємо вам, що ви прийшли до нашої студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.